Що зараз знову будемо стояти перед одним мостом? Як воно, ну, чесно кажучи, вже воно задовбало, там лізуть, їздить по одним корягам, як та конотопська бабушка казала. Колдойобини. Не скажу так, не виходить. Ну, зараз подивимося, скільки там йому сталося на ремонт моста. А світофори вже не працюють, так? Я не поняв! Хвала Ісусу і остальним богам! Дивіться, що відбувається! Міст Лохвицький уже працює! Ну все, міст Домлинів! Вау, яка красота! Балон стоїть, який дивний балон! Надо його буде зазурпілити на металобрухт, може гроші заробимо. І все! А все одно трясе! Ну хлопці, вже доробили, може, ж трошечки оці трясучки, о? Раз трясучка, два трясучка, ми проїхали через міст. Всім хвала, молодці хлопці зробили міст. Шановні друзі, ми бачимо неймовірне чудо, яке відбулося сьогодні, можливо, вчора. Міст через річку Сулу до Млинів з Лохвиці вже діє. Дорогу.